Пане Євгене, скажіть, будь ласка, дуже багато є таких версій, припущень, що після того, як рашисти тікали з Херсону, боєздатні частини могли б перекинути на Донбас. От чи після звільнення Херсону якось змінилася ситуація? Є якісь зміни? Ну, звичайно, це вже було проговорено не перший, не другий, не третій раз. Декілька частин військових Російської Федерації було дійсно перекинуто саме на Бахмутський напрямок на схід України, тобто на Донецьку область. І зараз вони тут виконують, ну, деякі вже були знищені, деякі виконують бойові задачі, тобто наступальні операції саме на територію України. Тобто дійсно таких підрозділів і не один, і не два, і вони зараз тут до сих пір бойові задачі, але деякі з них були вже знищені. Зараз на нашому східному напрямку, саме на Бахмутському, де стоїть батальйон «Свобода», дуже багато тих же самих ЧВК, ПВК «Вагнер», зеків, якихось підрозділів Збройних сил Російської Федерації. Ну, тобто їх тут дуже-дуже багато, різних. Тобто зараз приблизно ситуація більш-менш залишається стабільною, тобто ці штурми безкінечні, величезна кількість людей, величезна кількість снарядів? Ну, як сказати стабільно? Для нас це не стабільно, для нас це важко, це тяжко. Ну, тобто, ну, от дивіться, кожного дня артилерія насипає, кожного дня стріляють міномети. Кожного дня ми знаємо, що наші життя наших побратимів, там сусідів, інших батальйонів Збройних сил, Національної гвардії України, тобто вони в зоні ризику. Тобто тут ситуація дуже складна. Дуже багато військових Російської Федерації, дуже багато зеків, які наступають постійно. Тобто це постійні штурми, піхотні штурми, це постійні атаки мінометами, артилерією, стволка працює, виїжджають танки, працює авіація, працюють системи залпового вогню. Тобто ну, не можна сказати, що ситуація якась стабільна. Стабільно, получаємо, там, тупають по нам орки, ну це стабільно так. Мені здається, що в них ВК на цьому напрямку, от як сказав речник, так на деяких напрямках воно сказується, що закінчується. На нашому напрямку, як стріляли 24/7 майже, то вони стріляють. Тобто сюди стягнуто дуже-дуже багато військ, і зараз це один із найскладніших напрямків на всій території України. І тут зараз складно. Так, пане Євгене, вибачте, я вас бачу зачепила не дуже вдалим виразом. Я насправді не те, що там для вас мала на увазі, а їхню тактику, що вона залишається стабільною. Тому вибачте, будь ласка, я дуже поважаю те, що робите ви, ваші колеги, ваші побратими. Це безперечно подвиг, тим більше в таких умовах. Натомість, що загалом можете зараз сказати по тому, що от можна очікувати найближчим часом? Чи якось зміниться ситуація, на вашу думку? Ну, якщо нам танків більше підвезуть, буде працювати більше авіації, буде працювати більше дул мінометів та артилерії, то, я думаю, ситуація зміниться. Людей вистачає на цьому напрямку, але не вистачає для ротації. Тобто хлопці іноді по 3, по 5 днів сидять в холодних окопах, не доїдають, не догріваються, хворіють. Складна ситуація в тому, що постійні оці хвилі мобілізованих зеків, хвилі новоіспечених там їхніх добровольців, які приходять якоби добровільно, вони тупо штурмують наші піхотні позиції, тобто хлопців, які сидять в окопах. І це просто виснажує наших побратимів, виснажує наших захисників. Тим, що вони постійно, знаєте, в зоні такого вогню знаходяться. Тобто постійно по позиціям працює якась артилерія, постійно виїжджає танк, піхота закидує гранати. І це для нас буде виснажливо. Але я все-таки вважаю, я вже не один раз повторював, що до Нового року оці цілі їхні захватити Бахмут, все-таки взяти там якесь оточення, вони не будуть виконані. Тому що, як показує зараз та ж наступальна ситуація зі сторони Російської Федерації, вони не зможуть так швидко підсунутися на 10-12 км в глибину нашої оборони і закріпитися. Саме підвести якісь бензовози, щоб під'їхала їх техніка, закріпити піхотні підрозділи, які зможуть грамотно окопатися та виконувати тут
оборонні якісь дії та відкидувати наших захисників. Тобто мені здається, що вони там будуть ще толктись на цьому проміжку там КМ-2-3 недалеко біля Бахмута до Нового року. А після Нового року я все-таки сподіваюся, що ближче до Нового року сюди підтягнуться більш досвідчені підрозділи Збройних сил України, які зараз тренуються, проходять навчання, і вони допоможуть нам все-таки зробити контрнаступальні дії. Тому що зараз цей напрямок дійсно дуже складний, він як буферна зона дає змогу накопичити сили на всіх інших напрямках. Тут стягнуто дуже-дуже багато військ саме Російської Федерації.